У березні у Хмельницькому урочисто заклали камінь під майбутній палац спорту. Загальна вартість такого проєкту – 280 мільйонів гривень. Самотужки профінансувати будівництво об'єкту місто не може, тому звернулося за допомогою до держави. Близько 50 мільйонів гривень із держбюджету уже виділили минулого року, а з міської казни передбачили на підготовчі роботи 8,5 мільйонів. Для того, аби знову претендувати на державну підтримку, обов'язковою умовою є співфінансування у розмірі 10%. Їх відшукали, забравши в інших об'єктів. Ми по окремих об'єктах зменшуємо призначення, зокрема, це стосується будівництва дошкільного навчального закладу по провулку Шостаковича – мінус 1 мільйон гривень, реконструкція забудови приміщення навчально-виховного комплексу номер 10 – мінус 2,6 мільйона гривень. У міськраді запевнили, такі заходи не вплинуть на темпи робіт, адже коштів для будівництва там вистачає. Враховуючи обмеженість дохідної бази міського бюджету, 11,5 мільйони гривень. За рахунок перерозподілу по даних об'єктах збільшуємо на палац спорту, а в подальшому по даних об'єктах будемо повертатися і будемо додавати фінансовий ресурс. Але слід відмітити, що це зменшення не призведе до зупинки ведення ремонтних робіт. Саме 14 травня засідає міжвідомча міністерська комісія, яка з-поміж 10 міст обере проєкт для співфінансування. Хмельницький сподівається на перемогу, адже 40 мільйонів гривень від держави значно пришвидшать роботи. Палац спорту будується, будується хорошими темпами, швидко, оперативно. Фактично земельні роботи ми вже завершили, бетонні роботи завершуємо. Ну і якщо будемо мати зараз фінансування 40 мільйонів плюс 19, які ми сьогодні передбачили, зможемо до кінця року, а їх треба буде використати до кінця року, мати вже видимий об'єкт діючого палацу спорту. Завершення будівництва палацу спорту у Хмельницькому запланували на 2021 рік. Тетяна Москальчук, Роман Судаков. Головні новини Хмельниччини.